тим, як ми починаємо сьогоднішнє наше зібрання, я гадаю, що ми всі повинні з вами виконати гімн України. Всі згодні? Сьогодні тут Одеса, є Одеса, тут є Херсон, тут є Миколаїв і тут є Черкаси. Друзі, багато говорити не буду, передамо одразу слово нашим черкаським друзям, які приїхали сюди до нас і хочуть сказати слово. Будь ласка. Добрий день, Миколаїв! Слава Україні! Сьогодні ми приїхали, нашою делегацією Черкас, ми проїхали пів України. Ми проїхали, щоб, по-перше, підтримати наших військових, які зараз будуть захищати нас, які захищають нас щодня. Ми підтримали їх і сказали їм все те, що хоче сказати вся Україна їм і всім вам. Ми разом, черкаси разом з Миколаєвом, разом з Херсоном, Одесою, з усіма містами України. Україна разом, ми всі єдині. Я хочу сказати, що нікому не вдасться нас роз'єднати, тому що ми говоримо однією мовою. Ми говоримо, ми шануємо українську історію, ми шануємо традиції. Ми з вами єдині, ми з вами українці. І на нашій землі знайдеться місце всім бажаючим, хто хоче тут жити. Але це одна, єдина і неділима Україна. Слава Україні! Я хочу сказати дуже коротку річ. Нарешті ми всі зрозуміли, що в Україні є нація. Це нація українці. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за гостинність. Друзі, херсонці, херсонці, можна вас? Давайте сюди, давайте виступати. Добрий день, Миколаїв. Ми дуже раді з Херсона бачити таку підтримку, бо нам казали, що Миколаїв – депресійний регіон. Це брехня! Миколаїв – це Україна! Україна понад усе! І нам дуже приємно, ми думали, нам прийдеться приїжджати декілька разів, але ми поняли, що нам все-таки прийдеться декілька разів приїжджати, щоб побачити, який Миколаїв молодець. Ми, Херсон, підтримуємо вас, надіємося на вашу підтримку. Дай Бог, щоб не було війни. Дякуємо! Друзі, давайте сьогодні нашу народну трибуну, всі, хто хочуть виступити тут, є. Так, звичайно. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава вам! Значить так, сьогодні мене звати Священик Сергій,
Я настоятель Свято-Покровського храму з міста Херсона і очолюю церковну православну місію у Херсоні допомоги українській армії від Київського патріархату. І сьогодні зранку група наших активістів відвідала черговий раз війська в тимчасовому прикордонні. Я підкреслюю, в тимчасовому прикордонні. Біля Червоного Чабана і біля Чаплинки там стоять у степу військові, вони зробили військові містечки. І там ми звершували богослужіння. Не просто молитви, які ми робимо тут на площі або просто от в церкві кожен день, а іменно літургію, коли кожен військовий, який вважає себе православним християнином, належним Богові, він розуміє необхідність з ним спілкування, він приймає святе причастя, цим об'єднуючись з Богом. Це дуже важливо, особливо коли людина знаходиться постійно під загрозою смерті. Ось дивіться, кілька днів тому ми відвідували позиції, прямо на самому передку були. Ось, кому не лінь, зайдете в Фейсбук Сергій Чудинович, подивитесь фотографії. Дивлюся в окуляр, а там сидить, тако видно його, як біля мене, сказка торчить. Рядом, розумієте? Тобто сижу і думаю, сюрреалізм якийсь. 21 річ. Я ніколи не думав, що я взуюся в водострій і поїду трудитися військовим капеланом на війну. Солдат розказує в мінометному розчоті, що коли вночі стріляє міна, вона летить, вона не одразу зрозуміла, вона бойова світошумова чи освітлювальна. 30 секунд ти молишся. Ти молишся щиро, тому що ти не знаєш, ти будеш живий, чи будеш поранений, чи може тебе пронесе. І річ у тому, що це все створює дуже серйозний психологічний тиск на солдата. І відвідування військ важливі. І важливо такій людині бути з Богом. Цим займається церква. Я до цього закликаю кожного з вас. Будь ласка, думайте про це, моліться за українського солдата. Бо коли ми говоримо, що ми любимо наших близьких, а солдат це також близька нам людина, як сьогодні стало відомо всім, то це означає, що ми повинні щось для нього зробити. Віруючий чоловік може сказати: Господи, благослови наше українське військо. А той, хто хоче або може, може ще й діло зробити, може відвідати, може принести пару шкарпеток, може пожертвувати копійку, на яку придбається одяг військовий або інше. Будьте учасниками. Ми творимо сьогодні нашу країну. Сьогодні і тут народжується громадянин. Я нагадую про це всім вам. І не забувайте, що церква сьогодні разом з вами. Ми живемо в російськомовному регіоні, у нас проблеми з московським патріархатом. Я вам сьогодні повідомляю, що 3 години тому я особисто і священник московського патріархату Сергій Дмитрієв і я, протерей Сергій Чудинович, разом служили службу на військовому блокпосту. Я сподіваюся, що такі випадки будуть. Їх буде більше і більше, і ми об'єднаємося і в церкві, і в державі. Давайте помолимося. Я прочитаю коротку молитву, щоб Господь нас благословив. Хто віруючий, хай за мною повторює, а хто не віруючий, хай шанобливо постоїть мовчки. Отець наш Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, так як ми прощаємо іншим людям, які винні перед нами. І утримай нас від спокуси, але визволи нас від зла і від диявола. Господи, ми за все прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні навіть за сьогоднішню війну, бо вона зробила нас єдиним. А Путіну ми потім випишемо похвальну грамоту за те, що є там українці. Всім дякую. Доброго дня. Мене звуть Іванна, мені 26 років. Я проживаю в Миколаєві, я дуже люблю це місто і хотіла б сказати декілька слів від себе особисто. Перш за все, дякую за те, що ви всі прийшли сьогодні. За те, що ми з вами за одну ідею, за єдність, що в ці нелегкі часи ми згадали, хто ми є з вами, що ми українці, і у нас усе
кожного з нас гімн і прапор. І, можливо, завдяки тому, що в такий нелегкий час, саме зараз, ми згадали, хто ми є. Я дякую за те, що ви прийшли. Я дякую Автомайдану. Я дякую Демократичному альянсу за організацію цього мітингу. І в кінець свого виступу я б хотіла сказати декілька слів Симоненка, які написані ще в 44-му році. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Дякую, слава Україні! Добрий день, шановні друзі, миколаївці, наші гості з інших міст. Дозвольте зачитати вам свої нові вірші на злобу дня, як то кажуть. Руская весна. Був у Вовки план, що звався Руская весна. Думав, нас він завоює і буде нам хана. Він вже мріяв з хлібом сіллю, як ідуть усі, несуть сало і в сметані, і жирні карасі. Він закликав, приєднайтесь до Росії ви, буде солодко, як наче повен рот халви. Мріяв він, як всі на півдні голосують за, та народ наш дав, та народ дав окупантам лише гарбуза. Вовка наш зрадів не Бога, думав то кавун. Ледь розрізав його, а він вирішить брехун. З переляку Вовка з'їсти той гарбуз не встиг. Він у Кремль чкорнув і швидко слід його простиг. Надто швидко та й скінчилась руская весна. Постраждала від бурульок руская шпана. Як прийде до нас наступна руская весна, зверху гепне не бурулька, брила кам'яна. Не буває в світі лиха без добра, шановний. Світ віддавний дотепер ще прикладами повний. Лихо, двох голів хижацький погляд цей орлиний. А добро, що став нарешті, наш народ єдиний. Є в нас каїни Явелі, є і хами, і сіми. Та відчули небезпеку, об'єднались всіми. З трьох голів наварим юшку, буде калорійна. Ой, уха смачна й добряча, бо вона потрійна. Пам'ятайте, хто почати хоче братні війни. І з орла чудова юшка буде, бо подвійна. Вірш про нулі. У дитячому анекдоті каже Гені хтось. Звідки на велосипеді чудо це взялось? Гено, швидко ти оцього та й зніми з руля. Я не з руль, кричить звірятко, чи бурашка є. А у нас в Верховній Раді задають нулі, навпаки, не чебурашки, ленінці з рулі. Батьківщина в небезпеці лізе окупант, треба гвардію створити, буде в нас гарант. Занатисли патріоти, навіть ІПР. Хто віддав свій голос проти? Комуніст, от хер. У Криму російське військо захопило Раду і планує референдум цю державну зраду. Голосують, розпустити, геть сепаратизм. Знову нулю комуністів, ось тобі марксизм. Як ідеться про спасіння рідної землі, комуністи підло завжди та й дають нулі. Ой, від п'ятої колони і ножа і куль можна спину нам чекати. Їм довіри – нуль. В комуністів є хазяїн, він сидить в Кремлі. Власну думку їхню зважте, на вагах – нулі. Хочуть неньку у імперській бачити імлі. Ось чому нам демонструє та й табло нулі. Все ж у цього саботажу ККД – нулі. Як не мріють, в нас не будуть правих. Ми навколо окупантів та й утворим нуль. Вколо їх візьмем, згадаєм всіх їхніх мамуль. Демократію збудуєм, хоч наб'ємо гуль. Коли в Раді більш не буде, хто дає лиш нуль. В них вожді такі хоробрі, як оті кролі. Покотись з України, бо вони нулі. Ми даємо всім пошану комунякам дуль. В них у нас поваги, та й великий нуль. Ой, фундамент нам державний, будувати з нуля. Ось куди ми замуруємо комуністів, бля. Вибачте. Небесна сотня завтра зачитав. Український народ і Європа. Я до милої Європи свататись почав. Наспівав їй компліментів, хоч раніше мовчав. Раптом батько мій женитись та й заборонив. Та ні він, а ніхто другий мене не спинив. Батько каже, глянь, Росія – символ красоти.
А я йому: слухай, батьку, не пішов би ти. На принадину російській я не подивився. На тебе, моя кохана, тільки я молився. Я зберіг тобі, Європо, вірність і любов. Хоч Росія спокушала мене знову, та я чесно і відверто їй сказав: тікай. На тобі не оженюся я ніколи, знай. З батьком бився на Майдані, і я переміг. До Жаданої невістки хутко він побіг. Оженися сам із нею і живи 100 літ. А до нас не став ні ногу, ані вертоліт. Довго думала Європа про народ наш рідний. І виходити їй заміж, як такий він бідний. Та побачила Майдан наш і тоді сказала: так упевнено рішуче, наче зав'язала. На початку ми контракт наш та підпишем шлюбний, ну а потім поберемось, бо ти волелюбний. Ой, своїм вухам не вірю, дякую, красуне, ти сама не уявляєш, яке щастя, суне. Є традиції сімейні, повелось так зроду. Жінка – голова родини в нашого народу. Тож Європу будеш завжди мною керувати. Бо ти жінка, і заднє слово всюди будеш мати. Ну а я мужик звичайний, я мужик народ. Буду слухати тебе, Люба, і дивитись в рот. А як будемо жонаті, діти будуть в нас. Все повернемо інакше, буде інший сказ. Отоді своїм правам я та й відкрию шлюб. Я є жінка, Україна, ти Євросоюз. Нема мінусів у тому, лиш великий плюс, що з'єдналась Україна і Європа.